навчаємо наших споживачів, наших представників, як правильно зберігати природу, як користуватися екологічно чистою продукцією. Долучилися до такої необхідної, актуальної справи, як екологічного марафону. Дуже приємно, що цей флешмоб підтримує вся Україна, і він у нас в Тернополі все стартує цілий тиждень. Зупините вашу сумку на екологічно чисто. Тобто ми перекладаємо всі ваші речі в екологічно чисто, ви віддаєте нам свої продукти. Без проблем. Давайте я вам дам два. Окей, давайте. Я вже поміняв звичайні поліетиленові пакети на екосумки приблизно в 5 людей. Але в нас велика команда і так загальне число я вам не можу сказати. Як люди загалом реагують? Деякі люди бояться камер, а ті, які не бояться камер, позитивно і з радістю обмінюють поліетиленові пакети на екосумки. Я поділюю на запас.